У Черкасах припинили торгівлю так званими спайсами. Зілля збували в одному з кіосків, котрий знаходиться біля навчального закладу. Відтак діти могли запросто перекурити прямо на перерві. Під час спецоперації вдалося накрити ядку на гарячому прямо під час збуту чергової дози синтетичного наркотику. Затримана молода жінка, яка займалася торгівлею зіллям. Дівчині 21 рік, вона із судимістю. Твоя задача була яка її? Мені розказали, що одні пакетики по 100 гривень продавати, а другі по 200 гривень. Ти раніше притягувалася відповідальність? Так. Да. За що? За крадіжку. Поліція вилучила 300 доз наркотику, а ще гроші – понад 4 тисячі гривень. Зважаючи на спецоперацію, наторгувати більше ділки не встигли. Речові докази на часі вилучено та направлено до експертизи. Слідчим відділом за даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція такої статті передбачає покарання у вигляді від 4 до 8 років позбавлення волі.